Вітаю, шановні. Сьогодні буде на огляді таке цікаве мило та лосьйон від американського артизана Declaration Grooming. Цю компанію заснував Скотт Стюарт зі штату Мічиган. Це насправді є артизанське мило, тобто Кот, він сам виготовляє це мило, сам продумує аромати, і можна сказати, що він досить таки успішний у цій справі. Ось такий колір має саме мило. Мило, до речі, дуже-дуже класне, мені дуже воно сподобалось. Мені дуже сподобався лосьйон, і я насправді дуже... От рекомендую тим, хто хоче ще щось новеньке для себе спробувати, рекомендую цих американських артизанів або цього американського артизана. У мене мило з цією назвою, назва досить таки для мене складна, в розумінні, вимові, то прошу мене в цьому сенсі вибачити. Саме це мило вже розпродане, на сайті його немає, але є дуже багато інших цікавих речей, які можна придбати. І я, по суті, задумуюсь над тим, щоб взяти собі от такий комплект. Я посилання на сайт скину, воно буде внизу відео, і хто ще не знайомий з цією компанією, то може познайомитись і придбати собі таке мило. Що можна сказати відносно цього, саме цього аромата? Це суміш шкіри, квітів, тютюну, кедра, анісу, дубового моху та пачулі. Аромат дуже багатий, аромат насправді нішовий. Це от саме для таких от безбашених, як можна так сказати, поціновувачів. От я відкрив банку і вже от наповнив от все цим неймовірним, класним ароматом. Для мене, знаєте, це такі аромати в кавичках шпал. Да, от як пахнуть шпали, але не просто от шпали. Я як перший раз почув цей аромат, у мене в уяві виникла така картинка з глибокого дитинства, як ми з братом йдемо на рибалку в селі, у бабусі, і дорога пролягає через залізничні колії, літо, спека така неймовірна, і шпали цієї колії залізничної просто плавляться під жаром сонячним, і от дають такий аромат, але при цьому це все біля лісу. І відчувається аромат лісу ще, якоїсь такої літньої пилюки, і оце все разом, ось цей аромат. Ну, моя дружина каже, що трошки попахує ще больничкою, як вона каже, да? От такий трохи лікарняний аромат, але в сумі це все дає такий колорит, ну, неймовірний. Дуже класна банка, нормальна, тобто все акуратно, гарно, красиво. Лосьйон повторяє аромат мила і теж дуже приємний. Мило взбивається піна досить таки швидко, має такий корічнюватий колір, як і у самого мила, але потім йде в білий, вже майже без відтінку. Я робив піну різними способами, і в чаші, і вкладав мило в помазочок, і набирав на сам помазочок. Піна взбивається класно у всіх, скажімо так, способах. Лосьйон має спирт, приємний, ну і в нього досить такі добрі, заспокійливі, скажімо так, якості.
Тобто один із моїх от самих любимих комплектів, який я просто, ну, я кайфую від цього комплекта у всій його от саме совокупності. Мило не сушить шкіру, не пече, немає ніякої алергії. Тобто все, ну, на високому рівні. То насправді, от хто ще не пробував, рекомендую спробувати цей чудовий комплект цього виробника артизана, американського артизана. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб дивитись нові мої відео. Всім чистенької, гладенької шкіри. Пока-пока.